сучасні отці, дорогі богопосвячені особи, дорогі брати і сестри, сьогодні на завершення року Святого Христа хотів би, щоб ми звернули особливу увагу на слова Ісуса, сказані Никодиму, які щойно ми з вами почули. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний. Ми добре знаємо, що місія спасіння світу здійснилася через болісну смерть Ісуса на Христі. І для людей того часу, які належали до юдейської культури, це був досить нетиповий, ба навіть неприйнятний спосіб здійснення місії спасіння світу. Чому? Тому що юдеї очікували на пришестя Месії. І вони сподівалися, що цей Месія, який прийде, реалізує спасіння або через якусь військову операцію, або через якийсь політичний процес, наприклад, через революцію, яка призведе до того, що вони будуть звільнені від римської окупації. Але юдеї аж ніяк не сподівалися, що Месія обере інший шлях. Що Месія для спасіння світу обере шлях ганьби, страждання, що Він дозволить знущатися над ним, глузувати з нього, і що Він дозволить, щоб його розіп'яли на хресті. Жоден юдей не міг собі уявити такого сценарію, що саме таким чином буде відбуватися місія спасіння світу. І ми також з вами маємо свої особисті очікування. І одним з найбільших очікувань – це сподівання, що нам в житті вдасться уникнути болю, вдасться уникнути страждання. Нам би дуже цього хотілося. Мабуть, кожен з вас погодиться з цією думкою. Нам би так хотілося, щоб моє життя не прийшло страждання, щоб не було боляче ані мені, ані моїм близьким. Однак це дуже велика ілюзія, яку створює собі людина. І дуже часто ця ілюзія призводить до того, що людина вдається до втечі від того, що породжує болісний досвід. І часто внаслідок такої втечі, коли людина втікає від того, що важке, що пов'язане з проблемами, це призводить часто до різних людських трагедій. Наприклад, руйнація, розпад сім'ї. Як часто це буває з приводу того, що чоловік або жінка покидає сім'ю. Бо цей досвід сімейного життя вже перестає бути приємним, приносити задоволення, але є пов'язаний з якимось тягарем виконання повсякденних сімейних обов'язків. І тоді людина собі думає, ні, я не хочу, щоб в моєму житті було страждання, якісь обтяження.
Я не бажаю собі такого життя. І втікає від цих обов'язків, від цієї відповідальності. Наслідок цього часто з'являються діти-сироти, коли батько або мати вважає, що занадто важко виховувати дитину. Краще її позбутися. Внаслідок такої втечі від відповідальності навіть виникають війни. Бо набагато легше створити проблеми чужій країні, аніж вирішувати проблеми у своїй власній державі і розбудовувати свою власну державу. Легше створити проблеми комусь іншому і воювати на чужій території. І це також ознака втечі від відповідальності за своє життя, за свої рішення, за свої дії. І тому сьогодні Господь Бог, коли ми святкуємо свято Воздвиження Чесного Христа і скеровуємо свій погляд на хрест, на якому відбулося наше спасіння, сьогодні Ісус хоче позбавити нас цієї великої ілюзії, що ми можемо втекти від важкого досвіду, що ми можемо втекти від страждання. І тому Ісус каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Таким чином Ісус усвідомлює нас, що християнство без Христа є неможливим. Вміння нести хрест є необхідною умовою для того, щоб бути учнем Ісуса Христа. Нещодавно в наших парафіях священники читали послання єпископів України з нагоди завершення року Святого Христа. І в цьому посланні єпископи також зізналися в тому, що їхні сподівання не справдилися, що вони не очікували таких драматичних подій в нашій державі. Давайте собі пригадаємо, що написали єпископи. Першим замислом цього року Христа не мало бути терпіння, але утвердження віри і подяка за спасенну муку нашого Господа Ісуса, утвердження в любові, якою обдаровує нас Бог Отець, посилаючи свого Сина для звершення спасіння. Однак сталося не зовсім так, наше перебування біля Христа набрало іншого виміру. І 24 лютого всі прокинулися від жахливої звістки, адже війна в Україні значно розширила свої межі, і з цього моменту військові дії торкнулися практично кожного з нас. Кожен з нас досвідчив на собі наслідки цієї війни. І є посеред нас люди, які дуже сильно відчули на собі ці наслідки. Є посеред нас люди, які приїхали зі Сходу і зараз перебувають тут, на Заході України. Але є також люди, які, навіть проживаючи тут, в Західній Україні, так само досвідчують на собі оцей жахливий тягар війни. Ніхто не очікував, що ці епохальні події аж так глибоко занурять кожного з нас у страждання Ісуса Христа. І тепер, коли всі ми відчули глибину цього страждання,
Кожен з нас має дві можливості. Або надалі намагатися втекти від цього болісного досвіду, або прийняти цей життєвий виклик. Як це вже зробили багато воїнів, які зараз захищають нашу державу на сході, на півдні України. Як це зробили багато лікарів, волонтерів, рятувальників і багато інших людей, які вкладають навіть найменшу лепту для того, щоб Україна перемогла в цій війні, для того, щоб добро перемогло зло. І, дорогі мої, хочемо ми цього чи ні, але дуже часто Бог діє в нашому житті всупереч нашим сподіванням. Це ми можемо побачити, коли читаємо Святе Письмо, і це ми можемо побачити в нашому особистому житті. Погляньте, в Святому Письмі, в Євангелії, юдеї очікували, що Месія народиться в якомусь винятковому місці, в якомусь розкішному палаці, у святковій атмосфері. Однак Бог прийшов в цей світ у бідній яскині, в присутності звичайних, простих пастухів. Юдеї очікували, що місія спасіння здійсниться через якийсь військовий переворот, якийсь політичний процес, що це буде якась тріумфальна подія. Однак Бог здійснив спасіння через болісну, ганебну смерть на хресті. І, можливо, також і в нашому житті наші сподівання, очікування по відношенню до того, як Бог має керувати моїм життям, може, вони не здійснилися, і в чомусь ми розчарувалися. І кажемо сьогодні: Боже, не так мало виглядати моє життя. Однак, коли ми дивимося на ці події, про які говорить Святе Письмо, Євангеліє, коли ми дивимося на своє життя не лише так по-людськи, але Божими очима, очима віри, то ми не можемо зосереджуватися лише на тому, що драматичне, що приносить лише біль і страждання. Але маємо дивитися далі. І дивлячись на страждання Ісуса Христа, на Його болісну смерть на хресті, ми маємо свій погляд скерувати на події, які відбулися пізніше. Що на третій день Ісус воскрес із мертвих. Відбулося воскресіння. Що Ісус, помираючи на хресті, переміг смерть. Життя перемогло смерть. Добро все-таки перемогло зло. І так само в моєму житті. Можливо, зараз мені здається, що оцей болісний досвід, який я досвідчую, що він не закінчиться ніколи. Можливо, зараз ми не знаємо, як впоратися зі своїми проблемами, з тою складною ситуацією, яка виникла в моєму житті. Можливо, мене лякає ця зима, яка надходить, і хто з нас не знає, як ми її переживемо, бо вже нас влада готує, що не буде легко. Можливо, нас лякають ціни, які постійно ростуть. Лякає ця невизначеність в нашому майбутньому.
Але якщо ми віримо в Ісуса Христа, який не тільки страждав, але який воскрес, то ми повинні також усвідомлювати собі, що Бог і мене може крізь оцей болісний досвід, крізь оце страждання привести до моєї особистої перемоги, до мого особистого воскресіння. Бо Ісус раз вже це довів, що смерть не має остаточного слова, але життя, що зло не має остаточного слова, але воскреслий Господь. Хотів би звернути вашу увагу на це місце, в якому ми з вами сьогодні перебуваємо. Це санктуарій конаючого Ісуса з Милятина. І сьогодні ми можемо побачити перед собою в головному вівтарі таку дивовижну ікону. На перший погляд, мабуть, ті, хто знаходиться трохи далі, то видно, що вона дуже така темна. Але це є така особлива ікона, яка має довгу історію. Згідно з історичною довідкою, ікона цієї, історія цієї ікони є дуже багата на неймовірні події, адже історичні згадки говорять про те, що ця ікона потрапила в цей регіон ще у 1700 році з Риму. Її привезли оці домініканці. І спочатку вона була родинною реліквією. Але згодом, коли у 1745 році за допомогою цієї ікони зцілився невеликовно хворий хлопчик, вона була розміщена у родинній каплиці родини Собищанських, а згодом в храмі отців кармелітів босих в Новому Милятині, який дуже швидко перетворився у місце ще більших зцілень, де дуже багато людей випрошували Бога благодать зцілення від різних недуг. І згодом цей храм перетворився у такий досить відомий санктуарій Центрально-Східної Європи. І сьогодні, в цей такий буремний час, ми знову знаходимося перед іконою вмираючого Ісуса з Милятина. І сьогодні також кожен з нас може випросити в Бога потрібні благодаті, яких найбільше потребуємо, які найбільше нам необхідні. Тому дуже важливо, щоб ми прибували сюди частіше, не лише з нагоди якоїсь виняткової, урочистої події, але якщо це можливо, навіть в будні, щоб прийти до Бога з вірою в те, що Бог мене не полишає навіть в найбільш складній ситуації мого життя. Те, що Бог мене не покине навіть тоді, коли не бачу виходу. Нехай ця віра допоможе нам отримати оце світло, якого нам бракує в ці темні часи. Нехай ця зустріч з живим Богом під час цієї Євхаристії додасть нам сили подолати будь-які труднощі, щоб ми також зазнали цих плодів воскресіння Ісуса, який дарує мир тим, хто до Нього приходять в потребах. Амінь.